Про відповідальність, але не адміністративну, а за власне життя, знають ті, хто завжди напоготові. Працівники Запорізької рятувально-водолазної служби показали, завдяки чому і як вони рятують людей на воді. 1, 2, 3, 28, 29, 30. За голову на бок. Цей випадок порятунку на воді умовний. Проте у минулому році запорізькі рятувальники-водолази допомогли 157 людям, які тонули. І вже протягом кількох років ця статистика зменшується завдяки роботі цієї міської служби. Ми усилили патрулювання, усилили профілактичну роботу наших спасателей, увеличили свои возможности в этом вопросе за счет использования громкоговорящей связи на уже плавсредствах. То было только на пляже, теперь еще на плавсредствах. Мы можем выходить бензин, топливо, все остальное в достаточном количестве. Та іноді навіть працівники міської рятувально-водолазної служби безсилі. Адже не всі розуміють необхідність дотримуватися правил поведінки і безпеки на воді. Человек склонен забывать, что он не является водоплавающим организмом. И, к сожалению, зачастую переоценивает свои силы и возможности в воде. Это все приводит к быстрой усталости, утомляемости и возникновению чрезвычайных ситуаций на водах. Мы это знаем, мы это принимаем как должное. Изменить, к сожалению, мы ничего не можем, но приспособиться к этому можем и приспосабливаемся. Служба працює за рахунок бюджету Запорізької громади. Щороку на неї виділяється близько 7 мільйонів гривень. Зарплата, тренування, підготовка спеціалістів, закупівля недешевого сучасного обладнання, пального і так далі. Зараз служба має 51 співробітника і 22 плавзасоби. Вони працюють на трьох об'єктах – центральний і правобережний пляжі, а також поблизу парку «Дубовий гай». Вирішується питання створення станції на оновленому пляжі у Заводському районі. Пока официально вопрос не решен, с какого числа, как и что, мне, по крайней мере, неизвестно. Но служба готова на сегодняшний день хотя бы временный пост спасательный там оборудовать и с 9 до 21 часа, так как работают по графику работы муниципальных пляжей центрального правобережья, там обеспечивать безопасность на воде. Та рятувальники наголошують, вони завжди готові прийти на допомогу, але в першу чергу безпека – особиста справа кожного. Тож будьте відповідальними і обережними, щоб не опинятися у такій ситуації. Як ви бачите, плохо стало, засвистів.